Біг на підборах небезпечний для вашого здоров'я. Що не скажеш про черевички Kengo Jumps, які навпаки полегшують біг, переконує спортсменка Ліана. Вони ізначально були придумані для реабілітації, тобто для реабілітаційного бігу. Благодійна акція, ми не змогли пройти мимо цієї акції, тому вирішили всім гуртом, всією нашою групою невеличкою зібратися і підтримати. Цьогоріч у патріотичному забігу у вишиванках взяло участь більше 500 учасників. Випробувати свої сили вирішила і ведуча першого місцевого Надія Фоміна. Такі ініціативи з благодійності, звичайно, і ті, що породжують традиції здорового способу життя, вони є просто необхідними для нашого міста. Адже рівень захворюваності, рівень хвороб і дитячих, і дорослих зашкалює в нас. Тому я за здоровий спосіб життя, я за те, щоб прокидатися і бігати зранку, я за зарядку, я за те, щоб з посмішкою дивитися на цей світ, робити добрі справи і показувати собою приклад нашим дітям. Стартували учасники на перехресті вулиць Соборна-Чорновола. Розпочали забігом на дистанцію 1 кілометр, далі слідували забіги на 5 та 10 кілометрів. Цього року вже біг в нічному забізі і на гідропарку в Синій Дуга біг полумарафон. Але тренер сказав, біжи кілометр, то побіг. Очікував такий результат? Ні, я не думаю, що так пробіжу. Крім популяризації активного способу життя, забіг також спрямований на благочинність. Частина зібраних коштів буде передана на допомогу у лікуванні 11-річного рівнянина Ільї Герасимюка. Дійсно, такі заходи, вони об'єднують людей. І так само, що це ми збираємо кошти, вони підуть там на операцію хлопчика, так само частина грошей, ну теж на благодійні цілі, це круто. Беремо участь, щоб підтримати наше місто Рівне, щоб взяти участь в зв'язку з тим, що гарне свято. Підтримати традицію вишиванок також. Ми не перший раз беремо участь вже. На масових забігах центральними вулицями міста організатори не зупиняються. І планують ще більш феєричні бігові акції. Ми плануємо, якщо у нас буде підтримка громадського бюджету, то ми плануємо запустити Рівненську бігову лігу. Тобто серія стартів, яка об'єднана певною філософією і так далі. А поки рівняни вже можуть готуватися до наступного пробігу, який відбудеться у грудні цього року. Анастасія Кучеренко, Володимир Захаров. Новини Рівного.